Всім доброго дня! Сьогодні ми в місті Черкаси на території кооперативу «Павік» відбулася виставка. Виставка ремонту для бджільництва. Дивіться, ми зараз в Черкасах на виставці. Тут є компанія, яку ми всі добре вже знаємо, «Джоловіз». Під час війни хлопці працюють, я знаю. Якщо хочете, то пару слов за себе. Доброго дня! Представили на цій виставці свої моделі. Це у нас, як завжди, модульна система, комплектація максимальна, цинкований, в принципі, з гальмами, ну, з усім, не буду подробиці розповідати. І паралельна модель, але без модуля, на своєму ходу, 6-метрова, так само в цинку. От, ну, і такі самі варіанти в іншій комплектації. Я бачу, що ви зараз працюєте, так? Так, працюємо. Під час війни важко, але працюєте, так? Юрій Михайлович, я так розумію, що зараз відбувається зборка лінії на відправку, так? Так, так. Хлопці так. Пакують, я бачу. Її зараз пакують. Є покупець, який сьогодні приїхав на виставку і хоче забрати своє замовлення. Замовлення він розмістив кілька місяців тому назад. Ми показали його лінію нашим клієнтам. От, це був як виставковий екземпляр. І зараз, після закінчення виставки, лінія буде упакована і поїде безпосередньо. Зараз, в зв'язку з важкою ситуацією в Україні, і нам перекрили доступ до ринку Казахстану, Кавказу, Середньої Азії. Ми туди поставляли свою продукцію через Росію. Зараз кругом Чорного моря обвести логістика подорожчала десь 4-5 разів, подорожчала вартість доставки на той же Казахстан. Ну, а Європа, європейський ринок? Ми зараз пробили канали в Болгарію, але для цього прийшлося дуже великі кошти затратити на європейську документацію. Європа захищає свій ринок, захищає, зубами тримається. Нам дуже дорого коштувало європейські сертифікати. Ми пройшли сертифікацію, півроку ми робили ці документи. Узгоджували їх, переробляли, вносили зміни до конструкції лінії, нарешті отримали. Але тут нова проблема. Зароблені гроші, а ми ось нам перерахували болгари за дві лінії. Але держава нам міняє по курсу 36 ну, так. гривень. По Нацбанку, так. По Нацбанку. Метал ми купляємо, електрику ми купляємо по реальному курсу, тому що ніхто нам скидки не робить. А отримані гроші нас відщипують, а що таке, це більше 10%. Ну, тим паче на Європу ви потрошку почали вже працювати. Буде таке запитання, а ну, це праця, це агрегат, він працює, буває, виникають питання. Так. Любий агрегат буває. Тобто, ви гарантійне обслуговування робите, допомагаєте пасічникам? 3 роки гарантії на нього. 3 роки гарантії. 3 роки ми гарантуємо, що є і після гарантійне обслуговування також. Так що до нас привозять і ті агрегати, які були куплені вже і 5, і 7 років тому назад. І ми їх модернізуємо. Ми їх навіть можемо заново продати. Є люди, які нам повертають агрегати старого виконання, беруть нові лінії, а тоді ми модернізуємо, приводимо до передпродажну підготовку, так як би у автомобілі вони також користуються попитом. Знаєте, як з машинами ви даєте гарантійний супровід? Так. Ні, ми забезпечуємо сервіс. Ну так, так, це так. Тому що на сьогоднішній день в зв'язку із війною і з проблемами, ще які почались під час карантину, коли кордони перекривались, кордони багато людей, навіть я знаю людей, які відмовились від польського обладнання і купили наше обладнання, тому що наше обладнання супроводжується сервісним обслуговуванням. Мої хлопці готові приїхати в будь-яку точку України, і ми це робили. Коли під час відкачування меду репне якась деталь, я вибачаю, то жодна фірма європейська не приїде до вас протягом доби. А ми приїдемо. Все, дякую вам. От я цього чоловіка знаю заочно, я йому не раз дзвонив, він мене не знає, можливо, в лицо. Це у нас Леонід Хамаза. Леонід Хамаза. Ну, це людина, яка перша зробила одну з найкращих медагонок. Так? Да. І зараз, що хлопці зараз розглядають? Тобто, я знаю, що у вас
Дуже багато новшеств цікавих ви робите, займаєтесь, і пасіка у вас велика. Воскотовка 660 сімей. 660 зараз? Так, 260 витравили, по 850. Цього року витравили? Ні, два роки назад. А, це я знаю. Тепер 660 сімей прийшло, так. Тепер зробили таку центрофугу, так. А ну, якщо можна, пару слов за центрофугу, за свою розкажіть. Ну, центрофуга на базі ступиці і одиномарки, так. Ну і поміщається 28 додановських рамок на 300, 36 рутовських або 60 145-х рамок. 15 хвилин йде процес витопки. Витопки, то есть да. Сюди приєднуємо парогенератор, да, я так зрозумів, закидаємо віск. Так, да, так. Да. Можна просто суш закидати вирізану, можна чисто в рамках, нічого не різавши, нічого. Поставив рамки і все. Ага. Чим більше рамок і плотніше заб'єш, тим краще. І які оберти вона має? Оберти від 0 до 1370 оберетів, але хватає для центрофуги, хватає 250-350 оберетів. Заміряли ви, скільки, виходить, з кілограма рамки, скільки виходить? Заміряли рамки, один раз заміряли, то 159,8 грама вийшло з рамки. Ну, я думаю, це при тому слові, якщо в рамки справжня ващина. Ну, так, да, так. Да. А так непогано. Сок хорошо з яблук робить. Корморезка тільки треба, щоб була. І з винограду теж хорошо сок робиться. Ну і зараз, кого цікавить, вас можна їх замовляти? Може, тільки не знаємо, коли, бо вже 26 чоловік на черзі. 26 чоловік замовлено? Так, 26 замовлено. Так. Ну, якщо можна, я ваші координати оставлю. Можна. Да? По центрофугу. Раз виняли на воздух, саме спробуєш виїзд. Лється. І оце рамки теж перетоплюєшся, півчаса буде час, а віск тече собі, тече. Його не можна, щоб воно встановилося. То ми не можемо стільки... Ну добре, а запитання, це сітка, так? Да. Центрифуга, це я все розумію. Ми закинули сюди рамки або обрізані, воск, так? Дали сюди парогенератор, іде подача пару, але в нас же це забивається все воском. Оце ну, це два роки хлопці користуються, ще ні разу ніхто не чистив. А, це вже вона видно гаряча. Ми перший раз як пробували, да, то ми набрали щоток по металу, стамесок, там оцих шпателів, думали, і зробили два контейнера цих сечати. Один, думаємо, будемо чистити, а другий буде працювати. Ну дивіться, в мене була центрифуга, ну, промислова. Да? Я знаю, що ми використовували, брали мішок льняний, клали мішок, і тоді вже це гаразд проще. Ні, ні. То, не треба? То вже проблеми. Тут нічого не треба. Просто заложив і скрив, і стінки зчистив. Портиться, що інтересно, тут нічого не налипає, отут налипає. А самі рамки, якщо ми кидаємо цілу рамку. Ні, рамка остається ціла, чи все-таки її? Ціла остається, ціла. Вона ж усі, ви чим плотніше тут наб'єте рамок, тим краще. І що інтересно, ми перший раз, як думали, наложимо рамок сюди, да? Буде якийсь дисбаланс. Рамка ж теж ну, так, да, трошки да, важче, центробіжно, да. Заповнили повністю, включили невеликі обороти, нормально. Добавили ще оборот, нормально. Ми ж зробили, що вона зовсім ні на що не кріпиться, нічого ця ємність. Да? Добавляли 500-600 оборотів нормально, навіть було не прикручено. Дивилися, так вона нормально. Потім почали заповнювати, і так вона і... Процесі робить. Да. Вона не знаю, як воно розпреділяє. Ну ні разу не було, щоб був дисбаланс, щоб нею трясло там або кидало. Хлопці спілкувались і поняли, що ця центрифуга вона вже була працююча і корзина виймається. Ну, секрети всі знімати не будемо. Ну, в реальності дуже просто, якщо треба виняти, почистити. Питань ніяких немає. А це зараз буде найцікавіший кадр. Безкоштовно. Так, дві людини, два конструктора, я так розумію, це, так? Уявіть, який треба завоювати досвід і довір'я, щоб Олексій Матвійович сказав слово безкоштовно. Це тільки для мене таке може бути. Це ні, жоден з цієї виставки такого не получить. Безкоштовно. Всім даю інформацію, всім даю консультації. Безкоштовно.
чертежі, ескізи, будь ласка. Ні, ну саме головне, що... Не переробляйте із стиральної машини, з чермету, не переробляйте, так? Да. А чому? Ще... Ну, я думаю, то не центрофуга. То не центрофуга. Треба, щоб діаметр був, щоб єдність була нормальна. Центробіжна сила, і тоді ти будеш вижимати по максимуму, а інакше ти не вижмеш. Дивіться, який є нюанс. Найбільша проблема у цих машинах – це вібрації. Тому що ми експериментували багато із центрифугами, ми намагалися знайти якісь варіанти, в основному по зобрису. І прийшли до того, що значить, одна з наших машин, двигун 0,30, ні, по-моєму, ще менший, ну, хай 0,37. Ми втрьох стояли на платформі, і вона нас трьох гойдала так, що не могли вдержати, утрьох не могли вдержати. Так от, отут вага оцієї, ну, ротора, будемо сказати, вага ротора і те, що там внизу, я догадуюсь, трошки знань, значно перевищує вагу цих рамок, яка тут всередині. Ну, це зрозуміло. За рахунок цього вона надзвичайно стабільна по своїй вазі. Тобто, оцей центр ваги внизу, так? Да, центр внизу. Верхній розкалик. І сама оця бочка, вона дуже важка, вона потужна, вона важка, і за цього вона стійка до вібрації. Хоча я думаю, що можна її розколихати. І цю можна, якщо захотіть, то можна і цю. Ну, це як конструктори, ви кажете, так? А саме гарне, саме цікаве, це те, що під час війни ми зараз тут всі зустрічаємось, ми працюємо. Навіть, ну, давайте скажемо так, ви являєтесь конкурентами, так? Але... Ні, ми з Матвіючим конкурентами ніколи не були. Ну, по виробництву, тобто ви виробляєте нічого для бджолярів. Ну. По бджолах конкуренти. Ну, тим паче ви все одно працюєте, дружите, на общій території зустрічаєтесь. І, ну, я завжди за здорову конкуренцію. Дай Бог. Так. Хлопці, а зараз ми підійшли до АВВ. Тут нас наші знамениті бджолярі. Олександр Адамович, він дуже-дуже так розказує щось про бджолярство, так? Дуже палка дискусія йде. З головним конструктором АВВ-100. І йде зворотній зв'язок від пасічника до виробника, щоб вносили певні пропозиції і змінювались, покращували виробництво своє і робили якісну продукцію, і ми отримали, досконалювали, і ми отримували, ну, якість, швидше працювали і... Краще працювали, так? Вони нас чують. Продуктивність праці. Так що тут по медогонках можна сказати, що краще за ці медогонки, за часи повороті. В Україні їх просто краще немає. По якості відкачування, по не пошкоджує нічого. Тобто тут з Василем Андрійовичем ми сиділи, довгенько спілкувалися і всякі різні ситуації були, але вийшло дуже гарний продукт. Краще, я б сказав, у світі немає кращих продуктів. АВВ-100. Так, ну розповідайте, що вам подобалось на виставці? Я не можу висловитися. Я дуже задоволений цією фірмою. Медогонка в мене працює 3 роки. Тільки до їх зверталися, обслужують дуже цей. Ну, одне горе, що, звісно, трохи пощипало ті орки ідіотські. Ну, вони викарабкалися, я вже бачу. Ми вирішили поучаснити виставки, довести якусь продукцію, звісно, ту продукцію, каліцтво, що ми випускаємо. Ну, немножко підтримати виникали часу своїми наміреннями. Собрати пчеловода, ну і как бы показати, що наша фірма працює на сьогоднішній день, пытається всі ті негаразди, які були, перебороти, ну і далі обеспечить повністю всі запроси пчеловода. Все таки дуже приємно, що під час війни ми все-таки збираємося, працюємо, вже відвідують, я знаю так, що виставка могла не бути. Ну, знаю, що питання це обсуждалось, буде чи не буде виставка. Ну, виставка відбулася. Про себе, може, щось хочете сказати, як ви зараз працюєте, яка ситуація зараз?
Ну, ситуація непроста стається, тому що в період війни много було повреждень, і площадей, які перекрили, тому період був такий непростий. Или переждать и дальше думать, как развивать производство, или же искать какие-то варианты дополнительно, кроме Дирачевских площадей, в других городах Украины. Ну, в частности, мы поработали в этом направлении в мае месяце, мы нашли территорию Светлогорске. Паралельно начали осваивать площадь. Знаем, знаем, наслышаны, что вы уже там начали працювати. Да. То есть все равно вы верите, працюєте, и дай Бог, у нас все получится, так? Верим прежде всего в победу. Когда пройдет стабилизация, и тогда мы будем... Вот, к сожалению, я разговаривал, судьба Ломакина, которую мы сейчас представляем, да? Так и проходило. Период взлета, падения, взлета, падения. Ну так вот и у нас исторически создалось, что взлеты были, развитие, а потом какой-то период, 24 числа, просыпаемся, обстрелы, все. Ну все по-новому. Хотя выставка 22 февраля, которая состоялась в Харькове. Мы были на выставке, да. Очень она много обещающая давала на развитие сезона, на развитие нашей фирмы. У Черкасах підійшли ось до такого цікавого павільйона. Як бачите, хлопці зараз під час війни працюють. Якщо можна, пару слів за ваш павільйон. Працюєте, як у вас? Павільйон наш на 32 сім'ї. Двокорпусна система. Гніздова рамка додановська, медовий корпус рутовська. Ми дуже прекрасно з ним обходитися, обслуговувати його. В цьому павільйоні пасіка і зимує прекрасно, він утеплений. Як бачите, криша роздвижна, покритий він композитним матеріалом. Він ставиться на спеціальну причіп. Так що, я думаю, хто зацікавиться, спробує. Запитання, ви самі звідки? Я сам з Черкас. Самі виготовляємо, у нас свій столярний цех. Павільйон, він зйомний, правильно? А, та, ну так ви ж розказуєте. Він, власне, зйомний. Тут знімаються ці всі болти за допомогою домкрата на 3 тони. Ставиться, піднімається, прицеп уїжджає, павільйон... Тобто це павільйон-модуль, я так поняв. Одним прицепом можна перевозити декілька павільйонів. Це гніздовий корпус на 15 додановських рамок, а це медовий корпус на рутовську рамку. От в кожну рамку рутовську з широкою планка з'єднана під потолочину. Поміщається десь 4,5 кілограма. От в одному стояку два таких великих. Тобто в нас знизу виходить ось під номером 4 сім'я, так? Сім'я. І от зверху 12-та сім'я. Друга. Тобто да. Догори в нас скільки виходить? Раз, два? Дві сім'ї, так? Сім'ї. Другий, цей нижній, ставиться стілець. На нього сідає і його, ну, зрозуміло. Щоб було зручно. А зверху ці ніші це? А це ніші для інструменту, для майстерні. Ну, тут при бажанні, я так розумію, теж можна утримувати, ну, відмотки ну, якісь. Можна, але ми не практикуємо, ні, не бажаємо. Ми на виїзд, якщо його можна загрузити, там особисті речі, інструмент, лощина, рамки запасні. Рамки, так. Щоб ніде вона не валялося, воно повинно бути тут. Криша роздвижна. Рухається. До речі, я від себе скажу, те, що криша така, це дуже гарно. У мене теж є павільйон, і проблема в павільйоні та, що коли темно, починає блукати пчела, лазить по павільйону, да, тут, криша обов'язково тут, треба. Якщо робиться огляд, зразу пчела вилетіла на світло, її тут немає. А загальна вага, виходить, як прицеп тяне, ну, тут же вага, виходить? З бджолами. З самого павільйона на даний час 1800 кілограмів. 1800. Так. Причепа 250.
Ні, прищеп, понятно. Якщо ми заселимо сюди сім'ї, добавте ще тон. Сім'ї, мед. Да. Прищеп з тормозами на катері, дровище. Тягне, ну, тормозить. Як я розумію, то з медом, мабуть, повний його перевозить, ну, не варто. Ніхто повний не перевозить, всіх вкачають. Забираємо. Вкачають або забирають рамки, міняють на суші, тоді перевозять.